26 країн об'єднали спільні зусилля для того, щоб подолати кіберзлочинне угрупування, яке по попереднім розрахункам змогла нанести збитків понад 100 мільйонів євро у різних країнах світу. Всього було затримано 11 людей. Насправді цей захід нас проходив декілька днів. Ми проговорювали наші подальші кроки. Україна заявила своє бажання, якщо це буде можливо. На сьогоднішній день поки що такої домовленості немає. Але якщо в порядку перейняття Сполучені Штати Америки зможуть надати нам матеріали, свої матеріали, ми зможемо, як до нашого громадянина, змінити ще їхні епізоди, в яких він фігурує, і направити матеріали до суду.